Ми маємо тепер малу несподіванку. І я то розкажу по-англійському, бо це є несподіванка для наших шоферів. We have now a small surprise for some people who've helped us a great deal since we started this action. When we began, we didn't know what we were doing. We didn't even know what an empty lorry looked like. But the people at Delta Freight, when we had the lorry struck, have helped us at every step of the way. And we're extremely grateful to all of them. I'd like to introduce you now to one of the drivers. He's the co-owner of the firm, and he's taking the lorry himself to KU. This is Alan Jones. Alan, there's a small token of appreciation for all the help you've given us. We'd like you to accept from us this Ukrainian embroidered shirt, and we hope that when you enter the cave, you'll wear it. But he's stuck in the traffic. And now Alan is going to open the back of this lorry here. Would everybody please make room, because in a moment the children are going to load onto that lorry the toys they've collected themselves. Тепер відчиняється запах газної машини. Діти спакують іграшки до Києва і до Львова. Прошу посунутися і місце дітям зробити. Вітер не переходить. До вулиці головної. Трішки до головної вулиці. Куди за другим, прошу? Швидко, швидко. Туда. Дійдіте, щоб прошу дорогу віднести. Хочу вам сказати також, що танцювальний ансамбль «Орли» сам нас збирав коло 4000 фунтів разом з забавками. І танцюристи з «Орлика» також будуть влазувати забавки на льор. Трішки будь-яка. Щоб не тут можуть діти до собі. Робіть дітям дорогу, а то пхають. А то пхають. Страшне. Oh, the beauty.
Ти ж тань тут, може, де я? Ну, назад, ми підемо.
Андрійко, що ти тебе? Пані панове, продовжуємо тепер нашу програму. Вже діти наладували забавки і тепер йдемо далі. Щойно заїхав до нас другий шофер власниці фірми, то ми тепер також йому подаруємо його сорочку. The other owner of the firm, Mr. Phil Pankhurst, has just managed to find us, just arrived through the traffic. So now we're able to give him his Ukrainian embroidered shirt, which he's been asking for the last 2 weeks. And hope that he'll remember us by it. What can I say? I just hope that the journey to Lvov, Kyiv, is a lot easier on my journey to here today. We've got two very experienced drivers taking these vehicles, and I'm sure they will get there on time and safely. I'd just like to say a few words about the people who have been involved on this project. I'm absolutely amazed the amount of effort that's gone in. I mean, our part in this is very, very small compared with the part that you've all played in gathering together your donations, the equipment, and all the hard work that's gone in behind the scenes to actually bring it all together. And there's two people standing either side of me, I think, deserve a round of applause. Спасибі.
І ми хочемо заспівати одну з пісень, вірші, до якої написав Тарас Григорович Шевченко. Наша дума, наша пісня. Щиренько дякуємо веселій музиці за такі глибокі нам і дуже цінні слова і за пісню. А тепер вже прийшов час, що ми скоро будемо льори наші прощати. І попросим тепер наших отців, що провели з нами спільну молитву. Благословен Господи нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі. Цару небесну, тішителю душі правди, що скрізь іси все наповняєш, скарби добра і життя подати, прийди оселися в нас і очисти нас від усякого гріха і спаси добрі душі наші. Слава Отці, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий дня, чисти немощі наші, ми поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. І Боже, святий кріпкий, зі безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, зі безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, зі безсмертний, помилуй нас. Слава Отці, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство. Сила і слава Отцям, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господу помоліться. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, волю та щастя не дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, що на заслані у в'язницях та тяжких роботах перебувають, караються і мучаться,
за удовець, за сиріт, за калік і немічне, і за те, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребую. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господу помолимо. Творче і Строїтелю людського роду, Татрю благодаті духовної, податлю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого свята возвишні благословення на усі дари, що сьогодні відіграють на Україну, що вони устроєні силою небесного судництва, були за тих, хто захоче їх вживати поміччю за небесного спасіння і за судництва і помочі. Тобі благословляєш, що освячуєш усе, і славу посилаємо Creator of the human race, giver of every spiritual grace, bestower of eternal salvation. You yourself, O Lord, send your Holy Spirit from on high with blessing upon this gift of various goods that is fortified by the help of heaven from our physical security, protection you have for those who use it. For you are the one who blesses and satisfies all things, and we render glory to you, the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and forever. You got the full protection of the British government, haven't you? Pity we don't put you lot in the gas chamber. Thank you.
сучасніші вечірі, шановні пані і панове, прийшов час попрощати наші дори. За хвилину ми відспіваємо наш славень і помагаємо їм щасливої дороги. In a moment we are going to wish our Lord Godspeed and safe journey. And thank you very much looking after our gifts. I hope you arrive and you love what you see as we do love our Ukraine. I hope so. Thank you. Дякую. Дякую вам всім. Покроплюється при житті дар для українців в Україні, благодаті Пресвятого Духа, окроплення води тієї святчини в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за перегляд!